Певно, тепер ще до різдвяних канікул МВФ та інші західні кредитори встигнуть проаналізувати документи, розглянути рішення про надання Україні фінансової допомоги. А що найголовніше для самої країни в ухваленому бюджеті? Це тема для розмови з нашими гостями. Олексій Гончаренко, представник найбільшої парламентської фракції блоку Петра Порошенка, та Тарас Козак, економічний експерт. Дякую вам, що знайшли час на поговорити про бюджет цього року. Олексій, давайте з вас почнемо. Ось щойно почули, прем'єр радіє, що вперше бюджет прийнятий до грудня місяця. Здавалося б, це дуже добре, але ж у листопаді у вас все ж таки більше часу на обговорення головного кошторису країни, здавалося, мало б бути, да, ніж там за два дні до Нового року, як це завжди голосувалося. Так чому знову було це шоу з нічним розглядом і оце на гора видавали і поспіхом голосували? Багато депутатів жалілися, що навіть суті поправок отих вони не розуміли. Ну, по-перше, хотів би відзначити, що все ж таки ми проголосували не вночі, а вже зранку. Тобто це бюджет не ранок, а не бюджетна ніч. Це привід для жартів. А це перше. По-друге, хотів би нагадати, що бюджетний процес почався ще 15 вересня. І ми більш ніж два місяці обговорювали цей бюджет. Хочу звернути вашу увагу, що це відбувається тільки протягом останніх трьох років. Ніколи раніше вчасно уряд не подавав бюджет згідно бюджетного кодексу, і ніколи ми не приймали бюджет, як зараз в листопаді. Це також є позитив. Що стосується цієї ночі, ну повірте мені, я б сам не хотів, щоб це було вночі, і мені було б навіть фізично легше це робити в інший час. Але, наприклад, рівно рік тому Конгрес Сполучених Штатів Америки розглядав податкову реформу і почав о 10-й ранку і закінчив о 2-й ночі, 15 годин. І це, на жаль, відбувається в парламентах різних країн, це не тільки Україна. А їм також приносили по 500 сторінок щойно надрукованих поправок, і вони їх голосували просто так? Я там фізично не знаходився, тому прокоментувати важко. Ну, але я також, думаю, вряд чи. Але також були дуже жорсткі запеклі дискусії, і також роздруковувалися останні миті, я думаю, і якісь можливі правки. 15 годин вони вели дискусію, аж поки все посередині ночі прийняли рішення. Тому це не є суто українська специфіка. Хоча я сподіваюся, що як ми вже зробили крок великий, що ми починаємо розгляд бюджету вчасно в вересні, то можливо я через 1-2 роки ми і завершувати бюджетний процес будемо гарно по-європейськи, не вночі. Зрозуміло, але все ж таки всі ми розуміємо, що головна причина ухвалення бюджету до грудня цього року – це вимога МВФ. Так, пане Тарасе? Що тепер? Транш МВФ вже точно у нас в кармані, як ви вважаєте? МВФ не вірить Україні, не вірить українській владі, і тому я впевнений, що до того часу, поки законопроект не буде підписаний спочатку Парубієм, як головою Верховної Ради, потім президентом і оприлюднений, до того часу говорити про кредит буде надзвичайно рано. Я сподіваюся, що так, що це буде підпис поставлений, що це оприлюдниться, і після цього незабаром ми отримаємо ще цього року кредит Міжнародного валютного фонду. Це дуже важливо, тому що після цього кредиту відкриється дорога для фінансування бюджету, оскільки кошти від МВФ йдуть тільки в Нацбанк і ніяким чином не впливають на фінансування пенсій там чи інших видатків. То після цього вже ми отримаємо приблизно 1,5-2 мільярди доларів від Світового банку і від Європейського Союзу, які кошти вже одобрені, але чекають. Пане Тарасе, мене хвилює питання термінів. Коли ми, оскільки ми ще можемо потерпіти без грошей, без цього транша МВФ, і коли б на найкраще його було отримати? Так виглядає на сьогодні, що до кінця цього року ми не зможемо профінансувати всі видатки, якщо ми не отримуємо хоча б один з цих траншів, чи від Європейського Союзу, чи від Світового банку. Тому що поки що бюджет, дефіцит перевищує, ніж той, який запланований. І якщо цих коштів не буде, значить прийдеться не виплатити якісь кошти або на соціальні видатки, або на якісь інші видатки. Це буде досить небезпечно, тому що так от неочікуваний секвестр бюджету, це дуже неприємно. Зрозуміло. Олексій, одне з найголовніших, найгостріших питань зараз для нашого населення – це все ж таки субсидії. Ви не на одному ефірі говорили, що видатки на субсидії потрібно збільшувати. Добре ви. Сам президент сказав, що потрібно збільшити видатки на субсидіальну допомогу населенню. В результаті що вийшло в бюджеті? Увеличене заложене асигнування на субсидії. Для сравнення, в прошлом году, ну, то есть в действующем году, у нас был заложен в 71 миллиард на этот год, включая 27 миллиардов задолженности на 1 января 2018 года. То есть было фактически на этот год 44 миллиарда. Теперь уже не в проекте, а в бюджете страны на 2019 год заложено 63 миллиарда гривен
То есть на 19 мільярдів гривень більше. Якщо цієї цифри остаточно не вистачить, буде переглядатися ця норма? Життя нам може відкоректувати, але субсидії будуть профінансовані в повному об'ємі. Це соціальне обов'язання держави, і ми його обов'язково осуществимо. Пане Тарас, от ви вірите, що уряд зможе оподатковувати навіть гроші заробітчан? Наскільки це реально і чи не призведе це до якихось соціальних наслідків? Я вважаю, це взагалі ганьба. Ганьба для нашої влади сьогодні. Оподатковувати ще людей, яких ця влада змусила виїхати за кордон в пошуках роботи, вони платять там податки, і влада хоче оподатковувати їх ще раз? Ще раз оподатковувати їхні доходи? Це ганьба. Тому що кошти, які потрапляють в Україну, це, між іншим, 10% нашого ВВП. 10%. Кожна десятий долар чи гривня – це від заробітчан. Вони справді, з них сплачуються податки, коли люди купляють товари чи послуги. ПДВ, акцизи і так далі. На бензин чи на будь-які товари. І казати, ще з них заплатіть ще якусь певну суму, ну, це, мені здається, зовсім некоректно. Наскільки це реалістично, я спитав. Ну, я питаю, як ви думаєте, що ми будемо мати наслідком? Це буде не остання ганьба в нашій країні. Що буде наслідком? Наслідком буде те, що ці кошти зникнуть з офіційного обороту. Вони не будуть приходити в Україну офіційно, вони будуть десь там передаватися, а в гіршому випадку просто ці люди приплюнуть на Україну, вивезуть звідси своїх родичів, і Україна просто не матиме ні цих грошей, ні цих людей, ні майбутнього з цими людьми. Тобто я вважаю, що цей крок це неможливий і не можна допускати такий крок. Пане Олексію, а ваше відношення до цього питання? І як ви думаєте, чи ризикне уряд це зробити з огляду на те, що попереду у нас двоє виборів? Я вважаю, що цього не буде. Цього немає зараз. І якщо кожну ідею, яка звучить там на засіданні уряду, приймати серйозно, то тоді треба бути весь час в паніці. Це ідея, напевно, чиясь, яку я вважаю не дуже доречною. І точно такою, що, яку не треба втілювати в життя. Інша історія – субсидії. Коли сьогодні люди отримують субсидії, при цьому отримуючи величезні перекази за кордону, то це інша історія. Бо субсидії – це ми всі з вами, ті, хто працює в Україні, сплачують податки. Ми віддаємо тим, хто соціально незахищений, щоб допомогти їм. А якщо в людини є серйозні приходи, хай це буде від мами чи від тітки, це неважливо. Але вони мають гроші. І тут, щоб ми всі допомагали цій людині, ну це неправильно, це нечесно і соціально несправедливо. Тому що до субсидій це, є, я вважаю, правильно. А що стосується безпосереднього оподаткування цих заробітків, це не треба робити. І я впевнений, що цього не буде. Давайте про соціальну справедливість, про яку ви заговорили, трошки детальніше. В цьому році до бюджету наступного року було дуже багато соціальних вимог. Викладачі вишів вимагали підвищення зарплат, зарплат офіцери вимагали підвищення. Все це було ураховано у бюджеті на наступний? Що стосується військових, так. 10 тисяч гривень тепер мінімальна заробітна платня військового. Тих, хто знаходиться на фронті, від 21 тисячі гривень. Тобто, фактично, на 30% підвищення грошового забезпечення військовослужбовців. Щодо всіх інших, мінімальна заробітна плата виростає до 4173 гривень з нинішніх 3700. Тобто підвищення є, але воно не таке суттєве, як нам би того хотілося. До речі, про це підвищення мінімальної зарплати, пане Тарасе, зараз дуже багато політиків говорять про те, що мінімалку можна було підвищити і до 5, і до 6. Ми живемо напередодні виборів. Можуть і підвищити. Чи витримає це економіка на сьогоднішній день? І якщо ні, то коли буде готова? Це економіка не витримає, тому що в великій кількості регіонів немає бізнес, не може сплатити таку велику зарплату. Для Києва 6-7 тисяч – це невеликі гроші. А якщо це село, Західна Україна, там немає можливості сплачувати навіть таку зарплатню. І тому цей бізнес теж піде в тінь, і зрештою ми можемо отримати менше доходів, ніж ті, які отримуємо сьогодні. Зрозуміло. Дякую за цю розмову. Тарас Козак, Олексій Гончаренко відповідали на моє питання.